Три місяця повномасштабного вторгнення. Ворог ударив ракетами по Павлоградському району. Криворізький обстріляв з ураганів. Зазнали руйнувань дві громади – Зеленодольська та Широківська. Також ракетою зруйновано залізницю у Синельниківському районі. Рятувальники повідомляють, ні в одній громаді люди не постраждали. Та наголошують, нині піротехніки обстежують території, на яких відбувалися обстріли. На знешкодження боєприпасів їм потрібен час, тож просять мешканців бути пильними. Російські війська нанесли 5 ракетних ударів по Павлоградському, Синельниківському та Криворізькому районах. Ворожі ракети вдарили по залізничній інфраструктурі. Є сильні руйнації. У Павлоградському районі маємо влучання однієї ракети, зруйновані колії та електромережа залізниці. Також пошкоджено 7 житлових будинків, господарчу споруду та легковий автомобіль. Внаслідок цієї події люди не постраждали. Одразу 3 ракети поцілили до Синельниківського району. Зруйновано залізницю. Ударами розбиті колії, вокзал та 4 господарчі споруди, пошкоджені електромережі. Також внаслідок цих влучань пошкоджено ще 5 житлових будинків. Внаслідок цієї події людей не зачепило, ніхто не постраждав. Наразі час відновлення руху залізницею у Павлоградському та Синельниківському районі поки що невідомо. Вночі до служби порятунку надійшла інформація про ще один вибух у Павлоградському районі. Після обстеження території рятувальники виявили воронку від ворожої ракети. Її діаметр 7 метрів і глибина 4 метри. Поряд було знайдено уламки саме від цієї ракети. Внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Також вранці агресор обстріляв Криворізький район, бив з ураганів по Зеленодольській та Широківським громадам. Руйнування на місцях є, люди не постраждали. Наразі на території Дніпропетровщини піротехнічними розрахунками ДСНС продовжується здійснювати роботи щодо виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Так, протягом ведення активних бойових дій піротехнічними підрозділами вже знищено 2494 боєприпаси, це саме сучасні боєприпаси, і обстежено 82 гектари території. Хочеться ще раз нагадати громадянам, що якщо ви виявили або побачили підозрілі предмети, не слід його торкатись, потрібно одразу викликати рятувальників за номером телефону 101 або телефонувати співробітникам поліції за номером 102. В жодному разі не чіпайте, дочекайтесь приїзду фахівців.